Ракетний удар по Харкову. Росіяни поцілили по цивільному підприємству. На тепер відомо про 5 загиблих і під завалами ще залишаються люди. Унаслідок влучання спалахнула масштабна пожежа. Більше розкаже наша кореспондентка Вікторія Стрільцова. За кілька вулиць від місця ракетного удару видно чорний стовп диму. По промисловому підприємству у Холодногірському районі міста росіяни вдарили вдень у розпал робочого дня. Це палає будівля цивільного підприємства, по якому і був здійснений ракетний удар. Ліквідація пожежі ще триває, але умови дуже складні. Під високими температурами будівля розсипається просто на очах. І зараз вже відомо, що є загиблі. Це працівники цього підприємства. Автівки з цистернами постійно підвозять воду, але складність гасіння в тому, що палають ще й верхні поверхи. Рятувальники використовують драбини. За кілька годин усе довкола наче накрило чорною завісою. Ціла вулиця, де розташовано це підприємство, зараз в диму, все чорне. Дуже важко дихати, стійкий запах гару у повітрі. Медики та рятувальники працюють в захисних засобах. До місця пожежі одна за одною під'їжджають автоцистерни з водою, адже через пориви вітру полум'я, на жаль, тільки розгорається. У диму ледь можна розгледіти людей. Утім, вогнеборці не зупиняються. Щойно здолають вогонь, сподіваються під завалами знайти постраждалих. Частково зруйновані. А також сталася пожежа на верхніх поверхах. Загальна площа пожежі склала близько 2000 квадратних метрів. На місці події працюють рятувальники, це 38 відділень. І загалом близько 180 чоловік особового складу. Вибух пролунав о 13-й годині. Згодом про перших поранених повідомляє міський голова. Стає відомо і про заблокованих під завалами. Це промислова будівля, вона завжди була. Це жодного військового об'єкту тут немає, жодного виробництва військового тут теж немає. Це цивільний об'єкт, енергетична галузь. Поранені люди – це працівники цього підприємства і загиблі люди – теж працівники цього підприємства. Постраждалі нині у лікарні. Один у тяжкому стані, кажуть у поліції. Тип ракети попередньо – це Х-59 повітряного базування. Надзвукова ціль, яка потрапила в об'єкт цивільного призначення. За фактом атаки на цивільне підприємство правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття – порушення законів та звичаїв ведення війни. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1.